з мікрофоном на Майдан прийшов. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Теплого літнього ранку, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь програму «Караоке на Майдані». Адреса: Київ, Хрещатик, 15. Прив'язка: я, Ігор Кондратюк, стовбичу тут перед народом і співаю. На початку я співав неперевершеним своїм голосом пісню «Караоке на Майдані». Голос мій чомусь сів. Причому сів він ще в 1996 році. До початку «Караоке на Майдані». Тому вибачте, співаю те, що співаю. Зате, що моє перевага мого співу на початку? Ви, почувши мене, думаєте, якщо Кондратюк так співає, то невже його не можу переспівати, прийшовши на Майдан? І приходите, і співаєте. Всі, хто прийшов сьогодні на Майдан, надіються стати найкращими народними співаками, а такий буде лише один. Це буде той, хто пройде перший, другий тур, фінал, і нарешті отримає королівський подарунок, який у марки «Королівський смак». Оцей телевізор. Оплески телевізору. Фіналісти отримують подарунки, просто смачні, чудові, класні подарунки. Оті корзинки від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. А ті, хто вибувають першими, отримують в другому турі першими. Отримують яйця. Десяток свіжих яєць, які знесені спеціально навченими курками. А хто потрапляє в другий тур? Той, хто найкраще проспіває пісню, той, яку я зараз вам запропоную. А я запропоную вам проспівати пісню, добре вам відому, «Хуторянка», в інтерпретації Потапа і Насті. Співають всі. Слышу старой песни мотив, что сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что я городская сейчас. Эта песня «Синий простор», край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. Уо-уо! Хуторянка, девчоночка-смуглянка. Мне бы под разок, всего лишь на чудок, мою весну на хуторок. Хуторянка, лунная ночь, всякий свет из окошек домов. Домов! И так хочется снова сорваться прочь в сиреневый рай садов. Что вы сбиваете? Чтобы кругом опять голова и слова, как хмельное вино. Чтобы ночь была, не расти трава, любишь, губишь, все равно. Хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок. Хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок. Хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок. Хуторянка, девчоночка-смуглянка, мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок. Мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок.
спокійно. Це не ваша пісня. Спочатку ми знаємо якогось. Хута-хутарянка. А що так з погрозою? Хута-хутарянка. Будь ласка. Хута-хутарянка. Дівчоночка-смуглянка. Мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок! Пішли! Реально, він мені сподобався найбільше. А були ще троє, які співали непогано. Оця з червоними вустами, йдіть до мене. Добрий день! Вставайте! Оця дівчина мені сподобалась. І мені сподобався цей мужчина і оця дівчина. І давайте зараз виберемо когось з них. Оця класна. Мужчина крутіше співає. Хорошо, і дівчина класна. Да Бог знає. Значить, дивіться. Раз, два. Камон, сюди. Хута-хутарянка. Тихенько. Хута-хутарянка. Дівчоночка-смуглянка. Мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Согласен. Стоп. Як вас звати? Іра. Вас? Юра. Вас? Тетяна. Вас? Лена. У нас кастинг. Кастинг для виходу в другий тур. Одна лише особа потрапить в другий тур. Хто за цю дівчинку, ваші оплески? Хто за мужчину, оплески мужчині? Менше, мужчина, до побачення. Хто за цю дівчинку, ваші оплески їй? До побачення, вашим друзям привіт. І нарешті, хто за цю дівчинку, ваші оплески їй? Все-таки ця, чи ця? Мені треба одна людина з ідеальним слухом. Іди сюди. Я бачу, що ви чесний хлопець. Трошки такий шебутний, но чесний, да? Боже! Боже, подивіться! Мало того, що ноги чисті, так він іще в сандалях. Так, ти стоїш отут, береш їх за руки. Бери, оце Іра, оце Лена. Значить, піднімаєш, я кажу Іра, піднімаєш Іру. Аплодують, і ти кажеш, кого було більше обласків. Будь ласка, Іра. Лена. Ну-ка. Іра, спасибі. Спасибі. Бачить Бог, що я не хотів грішити сьогодні, і я вирішив. До речі, як вас звати? О, мужчина, з чистими вухами. Що, Олег? Олег, все на совісті Олега, короче, кажучи, сьогодні. Таким чином, найкраще проспівали пісню «Хуторянка» з репертуару Софії Ротару, яку зараз переспівали Потап і Настя. Ось ці четверо. Імена? Вікторія. Олександр. Людмила. Ір'я. Іра. Іра, оплески учасникам другого туру. Що таке? Слова не йдуть. Ну, я почти пам'ятаю. Подожди, ну, зараз шукаю твої слова. Давай говорити, поки шукаю твої слова. Хорошо, давайте. Пісня, яку ти будеш виконувати, тобі відома? Да. Де ти її співала? Во всіх караоке міста Одеси. Одеси? Да. Я жительница города Одессы, которая очень любит петь в караоке города Одессы. И это твое основное занятие? Нет, основное мое занятие, я работаю в Одесской государственной академии строительства и архитектуры. Ей привет. И просто радую всех своим присутствием. Да? Спасибо родителям. Что ты такая веселая, мается на мозге? Ну что я вообще есть. А, вот так вот. Тобто, в принципе, у тебя життя уже склалось, потому что ты есть. Да. Оно у всех так должно быть, что уже сложилось, потому что мы есть. В академии будівельні, як тебе туди занесло? Така дівчина... Два высших образования. Два? Да. Инженер, строитель и экономист. С красным дипломом. И с красными губами. Да. Ну, друзі, симпатична дівчина. І, до речі, співає, мені здається, також непогано. А скажи мені, будь ласка, якісь у тебе, крім караоке, історії є, пісенні історії? Кастинги? Мама рахувала гроші у вас. Серйозно? Ну, не вас,
Особисто, але не короткі. Ну, може, 40 років кудись рахувала у мене мама. Гроші твої, як звати маму? Алла. Не пам'ятаю. Увага, перша учасниця співає для нас пісню. Ваенга не любил. Ой, он переворачивается. Он переворачивается, и ты переворачиваешься. Вот так. Ну, так ось говоря. Ваші оплески Вікторії, слухаємо її. Яка правдива пісня? Ваші оплески, Віки. Спасибо. Віддавай наш телефон. Він у нас один на всю команду. На. Далі співає Люда. Людмила. Зима на вулиці. Людочка, в мікрофон треба говорити. Розповідай про себе. Я живу в місті Вінниці, але працюю в Києві в Інституті підготовки слідчих та криміналістів. Добре. Навіть дитина злякалася. Ти з категорії тих дівчат, які кажуть, якщо ви не сидите, то це наша недоробка. Да? Є такий жарт серед міліціонерів? У нас просто була... Іноді. Скажи, як у тебе з артистичною кар'єрою? Співаєш? Ну, іноді так. Де? Іноді я люблю поспівати. Караоке-клубах Одеси? Караоке-клубах. Одеси? Вінниці. Вінниці. Добре. Ти на Майдані тут з ким? З своїм хлопцем. Хлопцем? Так. Ага. Тут, я так подивився, там декілька хлопців стоїть. Де? Де твій? Сумочкою. Оце сумочкою? Дай подивлюсь. Спитаю, як тебе звати? Ніколай. Як тобі живеться з дівчиною-криміналісткою? Да я сам експерт-криміналіст. Хороша сімейка буде? Чи вже є? Ну, зате нічого не сховаєш. Виграєш на караоке 300 гривень і не сховаєш, тому що знайде. Пісня? Арія Кармен із опери Кармен. Хабанера. Хабанера? Це улюблена пісня українських криміналістів? Люди добрі, хабанеру на караоке жодного разу не співали. До речі, як і ваенгу. Вже дві нові пісні ми почули. Я люблю передачі, де лунають нові пісні. Скоро я підніму ставку за нові пісні. Не сьогодні, а скоро. Незабаром. А поки що лише пісня «Дривень», якщо вийдете у фінал за нову пісню. Хабанера. Нереально. Ваші оплески, Людмила.
Да что ж за то тебя люблю? Тебя люблю я. Берегись любви. Мені подобається передача, де всі класно співають. Третій учасник не виключення. Іди до мене. Ні, ну бувають передачі, ти знаєш, кожен другий учасник другого туру не вміє співати. А іноді навіть кожен перший. А сьогодні просто вау, щастя. Да. Да? Да. Ти нам вріжеш? Звісно. Я тебе зустрічав в своєму житті вже, да? Да, я 29 января. Як, був здесь. Якого року? Этого года. І що там було? Караоке на Майдані. А що було за результатами того, що за ми... За результатами яйця получил я. Ну сьогодні теж по-любому, ну, по-любому? Наверное. З такими барышнями я... тільки... Да, да, тут варіантів нет. Нагадай про себе. Ну я приїжджав к вам, реп читав чуть. А звідки ти приїжджав? Город Павлоград. Ну я приїхав сюди вообще к другу погулять. До сих пор гуляю, до сих пор работаю. Уже как 7 месяцев. Ты завис на 7 месяцев тут? Да, уже как 7 месяц здесь и нормально. Да. Кстати, я говорил, выпустили мы альбом группы «Пандемия». Еще планируем 2 альбома выпустить. Группа «Пандемия»? Да. А что такое назва «Пандемия»? Ну, это как вирус. Да я знаю, что такое «Пандемия». Ну вот. «Пандемия» — это эпидемия тотально. Пандемия. Вирус, который распространяется. «Пандемия» — не вирус. Повсюду и вскоре мы на повторе в твоем мониторе в каждом доме. До речі, актуальна для виборів пісня. Да. Ми на повторі в моніторі в кожному домі. Ми прийдемо за вами. Я і пацани з Павлограда. Да, по-любому. Свора, привіт. Ігор Вінник і Артем, вам привіт отдельно. Не обижайтесь, тот раз не передав. Флай, хватит спать, приїжджай давай на Майдан. Я уже здесь. Я уже здесь 7 месяцев. 7 месяцев уже, а ты еще не приходишь. Алекс, спевай песню. Бумбокс вахтерам. Вахтерам. Отпуск. Он убивает слова, кругом голова. Теперь разносит волна по дворам, что между нами чивауа. О чем с тобой говорить, потеряли нить. Быть и с тобой перестать и дома спать. Да не изменит на глаза сейчас. Зачем мы давим на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу с ума, ты не сама. А эти ночи в Крыму теперь кому? Я если встречу, потом передам ему. Писклявый твой голосок, как электрошок. Что я бухой без вина, твоя вина. Я помню белые обои, черная посуда на хрущевке твое. Кто мы, откуда, откуда задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут. Спасибо, немножко голосок потерял. А что с дыхалкой, Алекс? Да чуть-чуть, просто приболел, получается. Не знаю, я, ну, кричал тут, пел. И ладно, чуть-чуть. Я думаю, что... А можно стишок один прочитать? Пристойный? Да, ну, такой лирический стишок. Давай. Он короткий просто, ну. Где-то там будешь ты, где не будет меня. Где-то там ты все сможешь забыть. В твоем сердце любовь, только рядом не тот, с кем ты хочешь себя разделить. Я, конечно, прощу, отпущу и прощу, ведь тебя я не вправе держать. Это время с тобой научило любить, ну а я научил лишь страдать. Это твои слова? Это твои слова? Непоганый вещь, спасибо. Але оценивать сегодня будем твой спев.
І далі співає остання, так звана леопардова учасниця другого туру, яку звати Іру. Вона стояла і тремтіла, тому що вона, мабуть, замерзла. А що ти так одяглася влітку? Я розраховувала, що я не буду тут співати зараз. Та, ні, я йшла лише в магазин. А що тебе до нас затягнуло? Ну от я бачу, що ти тут стояла, ти підійшла, ти хотіла подивитися на мене, хотіла подивитися, що ми тут розіграємо. Я тут поряд живу і вперше побачила, що тут караоке. Вперше? Так. Мабуть, ти не ночуєш вдома, якщо ти вперше побачила, що тримається караоке. Я не ночую вдома, просто ніколи не потрапляла так. Ти де співаєш? Мені таке враження, у мене таке враження. Тільки в караоке, на концертах, може, в університеті, в школі співала. В якому університеті? В Драгоманово. Драгоманово? Так. Да. Є два чоловіка з Драгоманова, я бачу. Скажи, як тобі... Спеціальність в мене не музична. А яка в тебе спеціальність? Математика. Ти математик? Так. Да. Ну, ти одягнений як математик. Скажи, а що така тяга до точних наук в 21 столітті, в час, коли все абсолютно, мені здається, відштовхує від науки? Хочу бути вчителькою математики з 8 класу. Я думаю, що ти зі школи хотіла указкою бити дітей, які не знають математику. Ні. Я дуже добра. Добре? Да. Добре, добра дівчина. Яку пісню вибрали для виконання? Ані Лорак, «Шеді Леді». Остання учасниця Ірина, «Шеді Леді». Оплески Ірині. What you are, you'll be my superhero. Since I lived in your shade, all the plans that they made brought me nothing but zero. But I'm staying alive, now I'm changing my life with the burning desire. No one knows who I am, but I don't give a damn. Gonna set you on fire, Sherry Lady. I wanna shine with thunder. Are you ready? I wanna make you wonder, rolling steady. I'm gonna make you sugar. My heart is roaring. Steady, ready, wanna strike with thunder. Are you ready? Wanna make you wonder, rolling steady. I'm gonna make you sugar. My heart is roaring now. Спасибі, спасибі. Таким чином, прослухавши учасників другого туру, я вже розібрався з двома учасниками. Алекс, яйця, Люда, фінал. А що стосується двох інших учасниць, давайте переаплодуємо, щоб у мене не було проблем, я сьогодні нормально спав, спокійно, що все чесно. Хто хоче, щоб у фіналі співала Вікторія, ваші оплески Вікторії. Хто хоче чути у фіналі Ірину, ваші оплески Ірині. Ще не вечір. Ще не вечір. Ще не вечір. Ще не вечір, ще не вечір. Ще не вечір, яйця єсть у нас з тобою. На. Як ти довезеш до Одеси? Я тобі не можу допомогти відтранспортувати яйця до Одеси. Єсть у нас ще вдома діла. Хорошо. Привіт, мамі Алі. Добре. Я сподіваюся, тебе не треба вчити, як яйця зберігати? Ні, вже не треба. Як зразу їм. 29 січня, 10 яєць, 7 місяців без їжі. Сьогодні 10 яєць. Щастя! Щастя! Спасибі, Алекс. Непогані були в тебе текстовки. Я тобі бажаю удачі, до побачення. Таким чином, сьогоднішня програма має вже двох фіналісток. Одну з них звати Люда, іншу Іра. Ваші оплески дівчатам. І ми переходимо до фіналу. Так, ну у тебе було більше оплесків. Ти перше вибираєш капелюх, який хочеш. Давай, сини. Під форму. Нагадаю, криміналіст і математик. Унікальний фінал. І зараз, може, ще когось знайдемо для них, тому що у нас настає традиційний аукціон. Продаємо місце в фіналі. Дівчата, йдіть, вибирайте собі пісні. Місце в фіналі – це така річ, яка може бути куплена а. ображеними на мене в першому турі, що я не вибрав другий тур, б. непочутими мною у першому турі, і тому вони не вийшли в другий тур, і в. просто людьми,
у кого є гроші і хто може співати. Я не люблю, коли місця купують ті, хто мають гроші, але не вміють співати. Таке буває. Це шоу-бізнес, шоу-бізнесі всяке буває, ви знаєте. Якщо є гроші, вона в кадрі. Якщо грошей немає, її нема в кадрі. Тому продаємо місце в фіналі. Початкова ставка 50 гривень. У нас є люди, які минулого разу злетіли на сумі 600 гривень. І я запитую у них, а чи не профукали вони свої гроші з тих пір? Ні. Так що, торгуємось? Звісно. Ха, 50. Як вас звати забув? Борис. Борис. Борис! 50 гривень. Раз. А, ще один завсігдатай аукціонів. Серега. Серега. Серега, але не той Серега, який, а це інший Серега. 100 гривень Серега. 150 Борис. Причому Борис підкаблучник, тому що з нього торгується дружина. 150 раз. А, ви не дружина? Я образив, може, вас? Це що підкаблучник? Не підкаблучник. Але торгуйтесь чомусь ви, а не він. Байдуже. Байдуже? Я знаю таких, я сам такий. 150. Раз. Там хтось підняв руку, дуже чемний учасник аукціону. 200. Це ви будете співати? Доча, як звати папу? Анатолій. Як думаєш, у нього є більше, ніж 200 гривень? Не знаю. 200 гривень. Папа за доцю. Раз. 200 гривень. Папа за доцю. 250. Дружина за чоловіка. Раз. 250. Дружина за чоловіка. Два. 300. Ви не витримали. Пам'ятаєте цю дівчину? Її... Тетяна. Тетяна. Її так. Не вдалося мені витягнути в другий тур, тому що були інші конкуренти. І Тетяна має 300 гривень, які вона готова віддати нам, щоб ми її почули. Раз. Тетяна, 300 гривень. 350, дружина за чоловіка. Раз. 400, Тетяна. Раз. 400, Тетяна, дружина за... 450. Раз. Борис буде співати, якщо зараз буде остання сума. 450. Два. І нарешті ми почуємо Бориса. 450. Три. Ех, Борисе, Борисе. Підставила вас дружина. Давайте гроші. Як звати вашу дружину? Люда. Люда гроші вдома не забуває. 450, Люда. 100. 200. Ще один Тарас Григорович. 400. І 50. Дитино, да, це гроші. Вам 50 гривень здачі? Нема питань. У нашій касі є 50 гривень здачі? Є. Значить, дивіться. 450 гривень. І дружина Людмила хоче, щоб вся Україна почула чоловіка Бориса. Місце продано. Ваші оплески Борису. Боря, Боря, підійдіть до мене. Дружина, Люда, ідіть в нашу ложу оргкомітету, тому що ми хочемо слідкувати за вашими руками. Яким буде співати? Першим, другим чи третім? Не на третім. Ідіть, будь ласка, зберіться з думками, підготуйте пісню. Шановні глядачі, перша учасниця, хто стоїть, той і співає. Стоїть Людмила. Криміналіст з червоними нігтями, хабанера, вперше виконано на нашій передачі. І я хочу, щоб 50 гривень, які ми кидаємо за перше виконання, диви, 50 гривень в тебе є. Думаю, що там буде сума більше, ніж 50 гривень. Пісня? З репертуару Мален Ерман «Лавой». І ще 50 гривень давайте. Ти вирішила сьогодні просто виграти за наші гроші? Що таке «Лавой»? Леве, знаю. На. Лавой, а, голос. Хто хоче, щоб Людмила Хабанера Лавой перемогла, кидайте гроші от в цей капелюх. Secret, I'm alone with you. Can you make a promise? Can you make a promise that forever true? Thank you.
тримай! Хлопці, я вам підказував, що ми не приймаємо купюри більше 20 гривень, можете їх обміняти. Оскільки я не сказав на початку програми, дай мені там, у тебе є 2,50, ми їх не порахуємо. Я згадав цю пісню, ця пісня виконувалась на Євробаченні, мені здається, шведкою. Да? Було таке. Ла-лі-ла. Нормально, я їм даю 100, вони мені 30. А, ви купюри хочете поміняти? Вибач, ну краще 30, ніж нічого, тому що ті 100 гривень забере рахівник. Мені потрібен рахівник, який у криміналіста точно порахує гроші. Як вас звати? Я не Емма. Емма, ви вмієте рахувати гроші? Чоловіка, так. Я не чоловік. Вибачте, давайте. Емма, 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 звідки? З Маріуполя, Донецька область. Я знаю, де Маріуполь, я там бував навіть. Емма, рахуйте, ви знаєте, ким вона працює, да? Не дай Бог, прахуєте неправильно, вас знайдуть. Ти друга. Пісня? Віагра, ой, говорила чиста вода. Ой, говорила чиста вода, це пісня Кості Мілази із мюзикла «Вечори» на хуторі поблизу Диканьки. Синьока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни, його стежку поверни, приведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я не його. Чиста вода, де живе любов моя? Ой, говорила, чиста вода, як її зустріну я? Ой, говорила, чиста вода, чом я ніченьки не сплю? Ой, говорила, чиста вода, кого полюблю? Спасибі, Іро, спасибі, збирай гроші далі. Це, здається, також перше виконання пісні. Я не чув жодного разу цю пісню «Віагри». І ще 50 гривень, боже ж мой, додому сьогодні краще не приходити, тому що ці гроші я даю особисто від себе, тому що я заохочую нові пісні на Майдані. Мужчина, я дивлюсь на вас і бачу, що ви чесна людина, да йдіть до мене. Якщо ви чесна людина, хто чесна, то йдіть. Як вас звати? Олександр. Ви вмієте рахувати гроші? Звісно. Ви звідки? З Луганської області. Луганська область. Підходить, тому що у нас дівчина киянка. Ви довіряєте цьому хлопцю? Я не киянка, довіряю. А звідки ви? З міста Світловодськ. Світловодськ – це… Кіровоградська. Вас двоє ще один. Я бачу, цей мужчина хоче мені ще кинути гроші, як почув, що я зі Світловодська. Давай, давай. Уж, давай, давай, давай. Ні, кидай гроші. Вона каже, що якщо ти з Світловодська… Я з Запорожжя. Я з Запорожжя. На, от квитанція на проїзд в метро. Він з Запоріжжя, проте 5 гривень ти з нього вибила. Будь ласка, ще. І нарешті джокер Борис, оплески Борису. Давай спочатку запитаємо у Людмили, якщо її креатура сьогодні програє, що буде? Варіантів два. Виграє, молодець. А якщо програє? Нічого страшного, він не виграє, нічого страшного, я її все одно люблю. Виграє, не виграє, я люблю все одно його. Коротше, мораль така, можеш навіть і не співати, тебе все одно люблять. Радує. Так, дивишся в камеру, даєш тобі рекламу. Ну, я из города Ватутино. Во всяком случае, мои соседи могут подтвердить, что я хороший певец. Все? Да. Ой, учишь вас, учишь робити собі рекламу. Як можна отримати гарну роботу, коли себе не продаєш? Ти приходиш в відділ кадрів і кажеш, здравствуйте, ви мене шукали? Ха-ха! А сусіди можуть підтвердити, що я непогана людина. А сусідів немає вже. Вони виїхали. Ні. Тому що я хороший співак, і вони всі потікали. Це вже реклама, розумієш? І вся вулиця переселилась на іншу вулицю, тому що я так співаю, що коник падає з каруселі, коли я співаю. Борис, я зараз знайду людину, яка тобі буде збирати гроші. Чи ти сам хочеш пройтись по людям? А це буде стоїти? Ти маєш на увазі, чи потрібно тобі потім ділитися з тим, хто буде збирати? Да.
Ах, ти бізнесмен. Ні, безкоштовно. Твій варіант. Ти сам збираєш чи тобі когось знайти? Знайти. Давайте оця от жіночка, яка сьогодні не змогла взяти участь у передачі «Караоке на майдані» якості співачки. Я тебе запитую, ти вмієш рахувати гроші? Так, вмію. Тому що іноді співачки такі, що вони не вміють рахувати взагалі. За них рахують продюсери, і співачки ходять голі. Ти бачила голих співачок в Україні? У майже нічого немає, не одягнено, вона співає. То значить, її просто продюсер обібрав, як липку. Так. О, заговорився з такими співаками. Мечти збиваються. Якщо любов не збудеться, ти поступай, як хочеться. І нікому на світі грусті не відкривай. Не відкривай. Борису оплески. Любов не сбудется, ты поступай, как хочется, и никому на свете грусти не открывай. Новая встреча лучшее средство от одиночества, но и о том, что было, помни, не забывай. Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит к нам порой не так, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть. Джокер. Спасибо. А тепер запитаємо у спонсора, чи вийшла у нас пісня. Спонсор? Вийшла, звісно, можна. Я, до речі, з вами згоден на 101%. Боря, ти її не підкачав, мене не підкачав. Друзі мої, холодно нереально. І за те, що ви сьогодні в холодну погоду стоїте тут на Майдані і вболіваєте за наших учасників, вам оплески. І зараз я назву... І зараз я назву найактивнішого вболівальника. Вам капелюх. Подивіться, як вона ще пританцьовує. Хо-хо-хо-хо-хо. По суті, хабанера. Спасибі. Як вас звати? Людмила сьогодні себе вела прекрасно. Оплески Людмилі. У неї тепер є диски, і тепер їй чим зайнятися, коли їй не буде чим зайнятися. Тобто буде слухати музику. А ми за декілька хвилин дізнаємось, хто сьогодні переможе. Варіантів, як ви зрозуміли, три. Люда. Іра. Борис, якого гріє кохання його дружини Людмили. Ваші оплески фіналісткам. Найкращим народним співаком на наступний тиждень стане або математик, або криміналіст, або продавець-консультант. Я не продавець-консультант. Я вручаю капелюхи тим, хто вміє рахувати гроші. Ага. Скільки грошей вдалося зібрати сьогодні в майбутньому математику Ірині? 291 гривню. Так це непогана сума, ваші оплески Ірині. Скільки грошей вдалося зібрати майбутньому криміналісту чи нинішньому, я так і не зрозумів. А ми насчитали 454,75. Щось мені підказує, що ця сума буде більшою, ніж сума у Бориса. Скажи, у Бориса скільки? На жаль, 70 гривень. Таким чином перемогла Людмила Хабанера, ваші оплески. Щоб у Людмили не було дуже радісно на душі, ми обмінюємось капелюхами. У нас таке правило, Люда, нічого поганого. Значить, найбільша сума йде другому місцю, друге місце вручає сюди, а оці нещасні 70 гривень твої. Спасибі тим, хто вміє рахувати гроші.
Ну що, Боря? Що? Якби твоя дружина витратила на тебе мільйон як співака, вона б прогоріла, ти в курсі? Нічого, все одно вона була довольна. Була б довольна? Звісно. Ну, тому що ваше кохання, воно є таким величезним, що ви не пожалкували від того, що програли 450 гривень, до речі, ви сьогодні, да? Віддали. Це був подарунок від торгомарки «Королівський смак», хто не зрозумів. Нагадаю, що гроші, за які було придбано місце у фіналі, вони діляться навпіл між тобою, тінь, і між тобою. Спасибі. Рахівники, до побачення. Я вам повірив. Ви умнички. Ну що я можу сказати? Я прийду ще. Україна мене ще почує. Україна? Ну як мінімум. Знаєш, яка твоя проблема? Знаєш, яка твоя проблема сьогодні? Твоя проблема в тому, що ти а, замерзла, а б, що в тебе така сильна конкурентка. Більше в тебе проблем не існує, на мій погляд. А для зменшення кількості твоїх проблем я тобі дарую DVD-караоке. Тепер твої сусіди ховайтеся. А також я тобі дарую футболку, що для щастя не вистачило грошей. Королівський смак, якість королівська ціна народна для Ірини. Проводжаємо Ірину з Майдану. А зараз під ваші бурхливі оплески ви дізнаєтесь, що найкращою народною співачкою на наступний тиждень володаркою оцієї глиняної медалі стає дівчина, яку звати Людмила, а прізвище... Нечіпорук. Людмила Нечіпорук. Оплески. Людмила Нечіпорук отримує королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак». Телевізор, Люда, це він твій. А також ти отримаєш унікальну можливість проспівати пісню на біс. Але перед цим дякуєш народу України, який кинув тобі гроші. Спасибо большое всем, что вы меня поддержали. Я очень благодарна вам. И навіть маме привіт не передаси. Конечно, большой привет своей маме, потому что она всегда хотела, чтобы я здесь хоть раз побывала. Вот я здесь. Спасибо большое. Мама, привет. Оцю футболку я дарую твоєму другу. Він друг чи чоловік? Я так не зрозумів. Хлопець. Хлопець. І не друг, і не чоловік. Просто хлопець. На. Друзі мої, на цьому сьогоднішня передача закінчилася. Мені здається, сьогоднішні співаки були дуже непоганими. Спасибі, що прийшли сьогодні на Майдан. Ви всі, і ви всі, і ви всі. І приходьте наступної неділі, тому що знову будемо співати. Від Людмили пісня на біс. А я вас цілую, люблю. Бувайте, вам оплески.